Більше про організацію цього обміну і про стан звільнених полонених розпитаю Петра Яценка, керівника прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Петре, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Петре, як так сталося, що за два дні відбулося аж два обміни, причому в обох випадках додому повернулися азовці, які перебували в полоні понад два роки? У чому особливість обмінів 13-14 вересня? Насправді, два обміни впродовж двох днів вже були. Це було в 22-му році, у листопаді 22-го року. Але, звісно, для нас дуже важливо і дуже хороша новина, що обміни відбуваються настільки часто, і ми повертаємо наших людей. Це для нас, для координаційного штабу, основна причина нашої роботи, основна наша мета. Власне, перемовини, як такі, про повернення всіх тих, про кого ви згадуєте, вони тривали досить давно. І для нас дуже важливо, що Сили безпеки і оборони забезпечили обмінний фонд, забезпечили ті аргументи, які ми можемо виставляти. Також треба розуміти, що для російської сторони дуже важлива медійна картина. Тобто, якщо ті строковики стали медійними в російському медіаполі, відповідно, шанси поміняти на них наших людей зростають. Зараз у нас в полоні знаходяться сотні і сотні росіян, які перебувають уже понад два роки, понад рік, і ними російська сторона, на жаль, не цікавиться. Пане Петре, як складалися списки українських полонених для звільнення, і які чинники найбільше впливають на те, що полонений потрапить у списки от саме цього разу? Насправді є міжнародна практика, яка записана в Женевських конвенціях, що в першу чергу слід повертати важко поранених, важко хворих жінок. І ми завжди спілкуємося з протилежною стороною, власне, ґрунтуючись на міжнародних документах. Але практика зовсім, на жаль, відрізняється, тому що дуже багато українців, українок числяться зниклими безвісти. Російська сторона, країна-агресорка, не надає нам офіційної інформації, а цих людей все одно, які числяться зниклими безвісти, треба повертати. Тоді як завдяки тому, що ми допускаємо Червоний Хрест до всіх місць утримання, російська сторона фактично має інформацію про тих, хто перебуває в нашому полоні. Відповідно, початок всіх перемовин виглядає таким чином, що ми пропонуємо відомий росіянам список, наприклад, там, наприклад, 100 осіб, так? І ми вимагаємо з цієї сторони список наших, які перебувають в російському полоні, і вони пропонують нам когось. Ми бачимо, що серед цих людей, наприклад, є зниклі безвісти. І це відправна точка для будь-яких перемовин. Потім триває процес, цей процес важкий, цей процес, на жаль, дуже триває довго, і часом це місяці. Зараз вдалося швидше домовитися, але все ж таки це дуже-дуже непросто. І минулого року була тривала пауза в обмінах, коли російська сторона фактично кинула на призволяще своїх полонених і намагалась розхитати ситуацію в Україні. Ну, от, власне, про цю паузу. Тоді Україна нарікала росіянам, що ті свідомо саботують переговори, аби звинуватити в усьому Київ. Але тепер, уже з тих пір, за цей рік відбулося 8 обмінів. А що змінилося? Що змінилося в поведінці наших супротивників чи, в нашій майстерності, скажімо так? Завжди легше вести перемовини. Наші представники перемовної групи про це говорять, коли є успіхи в Збройних сил. Крім того, коли російська сторона бачить, що їхня тактика розхитування ситуації, впливу на родини не дає успіху, вони йдуть на певні поступки. Тому що так само, яким би не було тоталітарним їхнє суспільство, але так само батьки, матері, рідні створюють певний тиск на владу. І їм треба так само повертати своїх, як би їм цього не хотілося. Відповідно, ми цим користуємося, ми постійно не сидимо, склавши руки, даємо різні варіанти,
різні пропозиції, і в нас є, зрештою, обмінний фонд, який постійно зростає, який дозволяє нам врешті-решт домовлятися про такі очікувані обміни і повертати наші. Пане Петре, я вам дуже дякую. Це коротка розмова, але вона дуже важлива. Я дуже тішуся з успіхів наших переговорників і сподіваюся, що завдяки їм і, звісно, завдяки Збройним силам України таких обмінів буде більше і додому повернуться ті українці, які досі перебувають у російському полоні. Ну, а принагідно, я дякую вам за вашу роботу. Нагадаю, це Петро Яценко, керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, був у нас на зв'язку. За можливості, гарного вам вечора і дякую вам.